Добрий вечір, ви дивитесь програму «Сьогодні про головне». Традиційно о цій порі о 18:30 ми виходимо в ефір в студії Ілона Довгань. Ми є на Фейсбуці. Дякую за ваші запитання, за ваші пропозиції і теми. Сьогодні у першій частині ми будемо говорити про наслідки візиту російського президента Володимира Путіна до України. І будемо говорити на цю тему з гостями нашої студії, з народним депутатом від партії регіонів Григорієм Смітіхом та з народною депутаткою від НУНСу Ольгою Герасим'юк. Панове, проходьте, будь ласка, добрий вечір, сідайте. Добрий вечір, сідайте. Перед тим, як ми почнемо говорити про те, що у нас відбувалося, які наслідки, що тепер в Україні, яка ситуація, хочу зачитати таку цікаву думку стосовно того, що вчора було, якраз від очевидця цих подій, від міністра з надзвичайних ситуацій Віктора Балоги, як він це оцінив, що він побачив, що він думає з цього приводу. Доволі цікава думка, потім перейдемо до ваших коментарів. Отже, людина, яка була в складі уряду, яка також чекала разом з президентом, пише в Фейсбуці: «Багато невихованості. Путін перебрав допустимі ліміти запізнення». Ну, про це ще вчора ми говорили. «Нечемно втручатися, коли говорить господар зустрічі», бо коментував виступ президента Януковича. «Нових ідей росіяни не привезли. Пропозиції, як він назвав, цитую, обезжирені. Мислення залишилося те саме». Цитата. «Ми дотуємо Україну на мільярди доларів знижкою на газ. Україна має вигідну ціну на російський газ». Це говорилося для Ніжні Ватагіла чи В'ятки. «Кремль, міняй диск». І останнє. «Про митний союз і ЄС росіяни застосували свою тактику принуждення. Сусіди, які один одного поважають, в усьому ведуть себе поважно». А яка ваша точка зору, як от в провладній партії вважають, оцінюють цей візит? Пане Григорію. Ну, я не можу коментувати вислови. Погоджуєтесь, не погоджуєтесь. Знаєте, у пана Балоги є своя точка зору, тим більше він безпосередньо приймав участь в цій зустрічі. І він має, напевно, можливість сказати на своїй сторінці те, що він думає, те, що саме. Але я вважаю, що коментувати будь-які події, у нас є певне відомство, це Міністерство закордонних справ і це адміністрація президента, в лице його департаменту. Тому що це стосується двосторонніх взаємних відносин. І так прийнято у світі, що це повинно бути коментуватися саме з такої позиції. Що стосується мене особисто і як громадянина України, і як депутата Верховної Ради, безперечно, факт, знаєте, пунктуальність – це один з признаків вихованості людини, і це один із признаків толерантного відношення або рівного відношення, партнерського відношення між суверенними державами. Це завжди в протокольному заходах завжди особливо відмічалося, і порушення протокольних зустрічей завжди відносилася будь-яка сторона, незалежно від того, вона важлива в світі чи не важлива в світі, вона повинна нести себе, а за собою країну, достойно, в тому числі протокольних відносин. Я особисто теж критично відношуся в тому плані, що керівник держави такої потужної, партнерської, наш партнер, наша стратегічна ціль, яку у нас є відношення між Україною і Росією, дозволяє такий виход. Ну, напевно... Що це означає, на вашу думку? Ви знаєте, це означає одне завжди питання. Незалежності від того, як ми, які ми і що ми, напевно, ми в якомусь історичному етапі, на мою точку зору, дозволили нашим партнерам ввести по відношенню до нас саме в тому числі таким шляхом. Я вам наведу приклад. В односторонньому порядку, пам'ятаєте, при Ющенко було відкрито безвізовий режим для країн Західного регіону. А по зняття або на зустріч наших відношеннях наші партнери ніхто ж не пішов на цих відношеннях. Про що це говорить? Зовнішньоекономічна діяльність, зовнішньоекономічні відносини, дипломатичні відносини, протокольні відносини завжди повинні базуватися на взаємних паритетних началах. Так було, так буде, і тоді мир і спокій. Якщо партнер так себе веде, от ви кажете, це було при попередньому президентові, а при нинішньому президентові за два останні роки, що Україна отримала від Росії, крім тимчасової 100-доларової знижки внаслідок Харківських угод? Ну, давайте так, що недавно тільки Путін став президентом, безперечно, що я оцінюю цю поїздку, як така, знаєте, попередня поїздка, бо вона не зовсім попередня, може, неправильно я висловився, в тому, що це перша поїздка в рамках нової стратегії Росії.
на в рамках нової стратегії Росії, тому що я не сказав би, що у нас зовсім погане відношення, але я думаю, що у нас є питання, які потребують, в тому числі, врегулювання на вищому рівні. І ця зустріч, судячи із заяви, спільної заяви, судячи по підписаному меморандуму, говорить про ті засади, які в подальшому будуть розглядатися більш детально, більш поглиблено, в тому числі в відношеннях між стратегічними питаннями, які сьогодні або роз'єднують, або повинні об'єднувати наші держави. Як ви оцінюєте вчорашній візит? Чи наскільки він покращив стосунки? І які тепер наслідки були? На мій погляд, візит був такий демонстративний, тому що Путін, повернувшись в свій кабінет вкотре, він взявся продовжувати свою лінію. У нього немає жодної причини міняти стосунки з Україною, а тим більше за останній час, останні два роки, країна зайшла якраз, по-моєму, в тупикову ситуацію в стосунках, держава, я маю на увазі, в стосунках із Росією. На жаль, пан президент Янукович, я маю на увазі, не має що зараз звітувати своїм виборцям, адже перше, що обіцяли партія регіонів при тому, як повернуться, як прийдуть до влади, це врегулювання стосунків з Росією. На жаль, вони зараз зайшли в такий клінч. Поїздка, те, що Путін вчора спізнився, це не випадковість, безперечно. Він спізнювався до багатьох глав держави. Який посил цим давали? Він показував якраз те, що розпочав ще під час своєї виборчої кампанії. Він їхав до мультяшного героя. Він ще у своєму ролику виборчому нашого президента там було зображено у негідному абсолютно образі. І він це не соромиться це демонструвати. Це запізнення було демонстративним. Зупинка на дорозі поряд із байкерами, які висловлювали, я б сказала, антиукраїнську позицію, бо говорили про русські землі на Україні, таке інше. Ця зупинка була також демонстративна. Знаєте, десь я вже читала, хтось із експертів сказав, що якби президент якоїсь країни, їхавши наприклад, Німеччині там, зустрівся з реваншистами, то це було б одразу помічено. Тобто не помічати ці речі ми ніяк не можемо. А той, кого мають чекати, так його можна назвати, це його виходка ця, вона ставила уже в залежність тих, яким він демонстрував, що от із халуями буде так, як я хочу. Ви будете нервувати, будете там начищати Юсуповський палац, якому я не зупинюся, міняти шампанське 9-й раз, чи який там за цей час. Я приїхав до себе, в русський мір, зустрівся з ким хотів, поговорив, як хотів, а потім взагалі не лишився і заїхав до свого кума освіжитися шампанським. Це демонстрація дипломатичної мови, це дуже погано, насправді. І, звичайно, ми колишній міністр закордонних справ сказав, що це ляпас дипломатичною мовою. Абсолютно точно. І, звичайно, що це доведеться визнати, але мало того, що визнати, мені образливо, звісно, за суспільство, за країну. Тому що ставитися так до української влади, вона, певно, того заслужила, адже... Але ця влада, у свою чергу, вона так ставиться до своїх громадян. Що зараз відбулося? Путін приїхав в країну, в якій є політична криза. У нас спікер більше його немає, ніж він є. Країна, яка... Чого ізволіті баріну предложили? Харківські угоди запропонували, віддавши їм Севастополь до 42-го року. Що за це було? Нічого. Путін приймає подарунки, але він у відповідь подарунків ніяких робити не буде. А що зараз? Нати вам нашу мову, останнє, що є взагалі у нас. Тактика поступок, яка абсолютно неконструктивна, тому що ще, що він може запропонувати, поцілуйте-ка мені мій сапог. У нього політика поглинання, вона не змінилася. І ця політика демонструється яскраво.
нам потрібно зупинитися в цьому холуйстві, тому що наше суспільство того не заслуговує. Пане Григорію, Росія є стратегічним партнером України? Я думаю, що вона є, вона була, є і буде. Виходячи з дуже прагматичних питань, які я, як громадянин України, бачу в стратегії наших інтересів стратегічних. В чому я полягаю? Ну, давайте таким чином. Третина валового внутрішнього продукту, який ми виробляємо, все-таки направляється до України. Ми багато чи сировинних матеріалів купуємо в Росії. Якщо дивитися на нашу землю, то одна третина, 33% скупаємих всіх корисних копалин, знаходиться саме на території Росії. А тільки 2% в світі населення проживає. Да? Нас дуже багато наших громадян, які живуть на території Росії, які мають коріння родичів, друзів і так далі, далі. Нас дуже поєднує історія в багатьох питань, тому що не треба забувати, що саме з Київської Росії пішла туди розвиток. Пане Григорію, чому стратегічний партнер дозволяє собі так себе вести і що далі з цим робити? Я скажу вам слідуючим чином. За 20 років, як я спостерігаю, незалежність України, який був в захваті від того, що в 91-му році Україна стала незалежною країною. Зовнішня політика базувалася не зовсім професійною нашої роботи, в тому числі дипломатичного корпусу. Я думаю, що попередні міністри, можливо, деякі зараз помилки роблять відносно того, що країна, повторюю, що країна завжди повинна базувати свої інтереси в першу чергу. І нашими інтересами не можна нехтувати, не можна їх забувати і не можна їх принижувати або дарувати. Ми повинні зовнішні наші відношення будь-з яким, неважливо, друзі, друзями, але, як говорять, дружба дружби, а... Денежки в рост. Ви розумієте, ми повинні раз назавжди зрозуміти, ми повинні достойно себе представляти, ми не повинні себе принижувати, ми повинні завжди в зовнішніх інтересах наших ставити паритетні наші підходи. Ми доставимо, чи так підходять до них? Ні, на жаль, не завжди так історії наші отримувалися. Ну, наприклад, знаєте, я думаю, що до нас в світі відносяться і в безпеці, якщо ми дивимося по Україну, і наші стратегічних інтересів, ті ж партнери, під час укладення угоди про ядерну зброю нашої України, якби ви подивилися, яка угода була укладена в плані гарантій, там ж гарантії прописані військові і економічні, в тому числі, а економічний – це газовий, нафтовий, енергетичний і так далі. Розумієте, як я подивився цю угоду, то мене склалося враження таке, що навмисно задається шкода, попередньо пане так ставалося, для України. Я вас не дарма запитала стосовно стратегічного партнера. І те, що Путін приїжджає саме зараз, приїжджав, багато трактують так, що це в рамках виборчої кампанії. Так? І зазвичай стратегічних партнерів використовують як допомогу при виборчій кампанії для свого, ну, для провладного електорату біло-блакитного, окей? І зараз кажуть про те, що він не виконав те, що мав би виконати. Принаймні, в пресі є інформація про те, що Азаров начебто зустрічався з Медведєвим перед цим, і український прем'єр-міністр просив про те, аби хоча б зробили видимість для українського електорату стосовно от і газових там стосунків, і іншого. Але Медведєв дав такі директиви, я вам просто зачитаю. Перше, показати можливість вирішити проблему з Тимошенко, друге – піти на здачу ГТС. Розумієте, в двосторонніх відношеннях не може хтось, одна сторона чи інша сторона, незалежно від її економічної потужності або позиції в світі сьогодні, диктувати меншому партнеру або більш слабіші країни якісь нерівні відношення або якісь взаємні відношення. Зробіть мій то я зроблю то. Завжди позиція розділяється, якщо це стосується конкретного проєкту, то конкретно ми говоримо. В газових відношеннях я вважаю, що Росія повинна бути більш демократичною, більш демократично відноситься до партнерських стосунків нашої країни в плані перегляду сьогоднішньої ситуації, тому що ринок рухається, і ми не можемо бути, знаєте, пов'язані назавжди якоюсь угодою, яку невдачно підписали. І як би там не говорили, ця угода, яка була підписана, на мій погляд, вона страшно зруйнувала і вона внесла недоречність в наших відносинах в тому плані, що вони погіршилися. Тому що ми намагаємося якось її зняти, цю угоду, тому що вона тягаремна для нашої економіки знаходиться. Да? Вони не хочуть і взаємно ставляться такі питання. Це ж газова угода. Я хочу повернутися до 2005. Але ви знаєте, яке ставлення до цієї газової угоди в Росії стосовно того, що там вже ж друга сторона, яка підписала, це Путін. І тому там такий певний шлейф негативу на нього паде. Ви розумієте, Путін, якщо я дивлюся зі сторони Путіна, то він все робить на інтерес своєї країни.
І його не треба звинувачити. Він відстоює свої інтереси. Але якщо кажуть про Тимошенко, що вона підписала корупційний скандал, а друга людина, яка його підписала, це російський... Ви знаєте, це неодноразово вже було дано коментарі, дана оцінка, дано саме. Я не хочу цього питання стосуватися. Я знаю одне, що під час з 2005 року по сьогоднішній день в газових відношеннях між Україною і Росією були нанесені непоправимі збитки. Чому? Тому що, як би там не говорили про Кучму, я тоді працював в адміністрації президента, я пам'ятаю, що тоді був до 2005 року газ по 50 доларів, і він повинен, ця угода була до кінця 2012 року, ви пам'ятаєте. І зруйнували. Зруйнував першим ділом Ющенко, безперечно, що Юлія Володимирівна там була винувата. Ми маємо наслідки. І наслідки такі, нас такі, вони, знаєте, в кандалах країна знаходиться, що не може їх розірвати. І ми хочемо їх розірвати, а не можемо розірвати. Як нам буде це? І тут мене дивує, я чому хотів вас запитати, коли ми ядерну зброю давали, то нас в безпеки наші, в тому числі економічні, стоїть після Америки і Англії. Але ці країни мовчать відносно цього. Тобто вони не демонструють активну позицію на стороні України. В тому плані, що ну не цивілізований цей шлях, треба якось вирішувати цивілізованим шляхом. І тому я впевнений, що це питання буде звучати та далі. І одна репліка буквально відносно підтримки чи не підтримки електорату, що приїхав Путін, якби нас, біло-голубих, да, підтримує він. Ви ж пам'ятаєте, що завжди в попередніх виборах, коли президентські вибори, всі говорили на те, що Путін симпатизує саме Тимошенко. Саме Тимошенко. І ніколи ніхто не звинуватив, що Путін нас підтримав. Я не погоджуюся з тою позицією, що він приїхав, щоб підтримати нас. Не підтримати. І взагалі, я сторонник того, знаєте, в нас політична ситуація повинна стосуватися нашої країни. А от коли зовнішня ситуація є загрозою, або вона збиткова, або вона не партнерська, ми повинні об'єднувати всі як один і захищати наші інтереси нашої країни. Тоді буде все гаразд. А не так, що ми шукаємо якусь допомогу. Те, що ще було при Кучмі, і те, що ви говорили там про інших наших партнерів, тоді ще Леонід Данилович говорив, що у нас така багатовекторність, але тепер у нас якось такі незрозумілі стосунки з нашими партнерами. У нас тепер яка векторність? Куди чи ніякої? Полягає в тому, що Україна ставала на ноги як держава. Країна заявила про свій нейтралітет, як нейтральна країна. Я вважаю, що це вірно було, тому що нам не потрібно було з одного блоку вийти з радянської армії, а другий військовий блок вступити в НАТО. Ви пам'ятаєте, як ми проти були в цьому плані. Тому що ми вважаємо, що наші громадяни не повинні воювати на тій чи стороні, не в тому чи іншому місці, в залежності від конфлікту, який виникає. Тому наша багатовекторність, позиція повинна базуватися виключно на наших і національних інтересах. Нам вигідно, ми працюємо. Нам не вигідно, ми зупиняємося і вступаємо в переговори. Куди ми рухаємось? Що-небудь сказати, якщо можна з вашого дозволу. По-перше, звісно, що він не приїхав підтримати біло-голубих, як ви себе називаєте, тому що за таку підтримку друг і вороги так не підтримують, так як він це зробив учора. Тобто, зазвичай стратегічних партнерів десь в політтехнологіях так використовують. Мали би, якби це були партнери. Але якраз і висновок треба зробити такий, що він не буде підтримувати нікого. Ні Тимошенко, ні... Вже не партнери. Нікого, тому що йому потрібна Україна. Його влаштовує безлад, який у нас є. Його влаштовує те, що в Україні немає демократії, що в Україні воюють із своїми опонентами тільки тоді, коли вони сидять у камері, тому що слабаки, бо з такими вільними руками і за столом переговорів не виходить. Їм вигідно, що в Україні немає суду, тому що в суд зараз не подасися, щоб захистити свої інтереси, а звідти краще вийдеш без майна і в СІЗО поїдеш. У нас немає зараз, вибачте, спікера, у нас хочуть забрати мову, і просто, чого її хочуть забрати? І Путіну це теж цей подарунок не дуже потрібен. Він зроблений в такий нецивілізований спосіб. Він вчора сказав, що Росії поважають українську мову. Це прекрасно, довго. Але так, як її намагаються принизити у парламенті, в порушенні Конституції, зрештою, у нас показали, що у нас Конституція ніщо. Тому що її можна порушити. За два дні? Її можна за два дні все вирішити. Якщо нас не влаштовує цей закон, ми дзвонимо в Конституційний суд. І він швиденько оголошує все неконституційним. Путіна влаштовує така ситуація. Тому що Захід нас такими, звісно, не хоче приймати.
І, безперечно, ми приб'ємося до цього берега, де нас і чекають. І віддайте нам тепер і ГТС, що у вас там іще є, віддати. Тому що геополітична задача, поглинення, у нього є свій план. Зводити проблему стосунків між країнами до проблем дипломатичних відомств я би навіть не відкривала вуста. Тому що дипломати завжди екстраполюють політику... адміністрації, меседж влади. Вони виконують, вони самі по собі ніколи не діють. І ніхто ще з роду не сказав, що вони щось там не домовилися так, як вони, вони заручники стосунків, між іншим, нашого президента. У нас мало часу, у мене ще є одне питання, будь ласка, просто мені шкода, що в мене було і тоді перейдемо на інший блок. Я тут погоджуся питаннями, що цей безлад, який нас на протязі нашої незалежності ті чи інші часи виникає, політичний, економічний, там, фракційний в парламенті, далі, він тільки на користь нашим вибачте, ну, недругам або інтереси, які полягають в стратегічному інтересі по відношенню до України. Стратегічний інтерес Росії поглинути Україну? Люба країна старається і економічно поглинути любу країну. Та й нічого. Ну, наприклад, хто нас хоче з Заходу поглинути? Я вам скажу. Німеччина, Франція, Британія. Я вам скажу, чому наших там від 3 до 5 мільйонів періодично працює в Європі. І чому справа. Європа не переносить сюди виробництво? Тут поглинути, це шляхом економічними іспанці. Вони краще поставлять комбайн сюди, чим виробляти буде тут. Тому що їм вигідніше. Це окрема тема. Я вважаю, що безперечно, що безлад, тут я з вами погоджуюсь, які нас деколи, вибачте, в тому числі в парламенті, так сказати, шумить. Він на користь тим інтересам, які ззовні на нашу країну мають свій стратегічний інтерес. І в сировинних ресурсах, і в територіальних ресурсах, і тому іншому питанні. Тому наша, я ще раз підкреслюю, всі наші громадяни, тим більше політики, якщо це стосується питання зовнішнього наших відношень, повинні бути базуватися виключно на консолідації всіх зусиль. Ну, ми вас зрозуміли, і ви, в принципі, протягом ефіру говорите цю думку. А мене ще цікавить, у нас залишається хвилина, цікавить ваша думка стосовно нової версії, що Кремль ставить на іншу кандидатуру вже в Україні, на пана Медведчука, який зараз очолює цей громадський рух «Український вибір», і, до речі, до якого вчора Путін і заїжджав. Ну, говорять, що він недаремно, він сигнали посилає, має час і натхнення, він приїхав з шутками, прибаутками, цитував там наших авторів. І заїхав він, безперечно, не залишившись у Юсуповському палаці, який був видраний під усю його команду. Заїхав, це ж не таємна була приватна зустріч, і вона, в принципі, унеможливлена у таких стосунках. Звичайно, він посилає якісь сигнали. Ви вважаєте, що не дарма, да? Це так от було? Я не вважаю, що взагалі Путін може щось дарма сигналізувати. Про це треба думати. А тим більше пан Медведчук не приховує, що він веде дуже потужну кампанію, вкладає туди мільярди, як він пише це відверто. І він підтримує якраз кремлівську програму, яка на нас зараз налаштована. Дуже шкода, що в нашому парламенті якраз є частина якраз тих, хто працює саме на цю програму, а частина просто холуйствує. Чи ставить Кремль на Медведчука? Я думаю, що це передчасно говорити взагалі. А що стосується відношення Медведчука, він достатньо має досвід великий в політиці, в парламенті. Працював, очолював один час виконання обов'язків. Я не виключаю, що Віктор Медведчук може повернутися до політики, але я далекий від того, що ту позицію, яку ви говорите про далекі можливості, що він в майбутньому базується на позиції, що він може розглядатися як кандидат, який буде підтримати інша країна. Не можна так говорити, що воно, по-перше, це втручання в нашу державу. Як... Хіба це перший раз вони втручаються, комусь ставлять? Давайте говорити. Що стосується їхніх ставили. Дружніх і інших відносин, це не секрет. Я знаю, що ці відносини дружні давні є. Я думаю, що ця зустріч була базувалася саме на таких приватних відносинах. Не коментуючи інше питання, як людина, який має відношення дружні та далі, він, напевно, мав на це право. Другий
план, як це ми вас почули. Інші питання було вирішено. Тут ще питання, чи суспільство прийме цю кандидатуру. Меседж, що він подав. А чи це буде... Знаєте, українці вже показували, що в них коротка політична пам'ять. Але подивимося, як буде в цій ситуації. Спасибі. Дякую, що прийшли, сказали свою точку зору. З глядачами не прощаюся. У нас в студії були Григорій Смітюк, партія регіонів, Оля Герасим'юк, Нонс. А зустрінемося за кілька хвилин після реклами. Добрий вечір. Ще раз ми продовжимо нашу програму. Далі будемо говорити про мовне питання. Але вже не будемо ламати списи навколо цього законопроекту, як ми це робили раніше в нашій студії з політиками. Не будемо обговорювати нюанси цього мовного законопроекту. Будемо говорити про позитивне, про популяризацію української мови. Як її зробити модною і престижною? Зробити так, щоб в Україні хотіли нею говорити. І задля цього ми покликали в нашу студію сьогодні Марію Бурмаку, співачку, народну артистку України, наша колега, будь ласка, Марія, проходьте, сідайте. Володимира В'ятровича, історика-публіциста, і Івана Малковича, видавця, поета, а власника і директора видавництва «Баба Галамага». Будь ласка, проходьте, сідайте. Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Спекотно сьогодні в Україні, взагалі весь цей тиждень, в зв'язку з тими подіями, не тільки з погодою, а з тими подіями, які відбуваються в Україні, з тим, що відбувається під українським домом. Але от... регіонали, провладна більшість, та, яка голосувала за цей законопроект, коли приходить до нас в студію, говорить про те, що зараз сталося, це, по-перше, внаслідок примусової українізації попереднього міністра освіти. Це такий нюанс раз. І друге, це те, що була програна мовна боротьба ще з 2005 року, коли можна було зробити те, що не зробив попередній президент. Як вважаєте, чи є це таким наслідком дійсно? І чому от зараз знову навколо цього піднімається питання? Взагалі термін «насильницька українізація» щодо України – це трошки кумедний абсолютно термін в стилі цих кримських бабушок, якщо пам'ятаєте, яких отруювали, даючи їм аміак замість перекиси водню. Це абсолютний абсурд, ніколи такого не відбувалося, і дуже легко проаналізувати політику попереднього міністра освіти, щоб побачити, на що, власне, були спрямовані його кроки, і говорити про те, що він намагався якось знищити російську мову, чи його політика була загрозою для російськомовного населення. Але ж, Володимире, ви погоджуєтеся, що це програна раніше боротьба за мову? Очевидно, коли був час, коли очевидно. Час програється поступово і незворотньо з 91-го року. Тобто з 91-го року справді не проводилося якоїсь нормальної політики, спрямованої на популяризацію, на поширення української мови в культурі, в видавництві, в освіті. Що зараз знову кинути це питання, якби суспільство вже його проживало, вже було готове, вже не було б такої реакції на це? Мені просто взагалі не зрозуміла постановка питання про українізацію примусово, наприклад, чого навіть близько не було. І про це почали говорити останній рік, але це виглядає абсурдом. І це було б дуже смішно, якби не було так сумно. Це по-перше. По-друге, ну, Ілона, розумієш, події до 91-го року, і ми всі це прекрасно знаємо, і історик, поет Іван Малкович, що значно гірша ситуація була з українською мовою. І значно гірша ситуація, вона була періодично в різні періоди історії. Тому говорити, що зараз програна війна, насправді українська мова була на піднесенні, і власне українство, і бажання відроджувати українське, ну, з 89 до 91 року. Але так чи інакше, все одно ну, бажання знати своє і вчити своє, воно повертається. Що говорити про програна війна? Та, напевно, якісь дії не робилися, якісь умови для розвитку української культури так і не були створені. Це правда. Але говорити, от зараз говорити про те, що зробити для того, щоб українська мова була модною, сучасною, нею престижно було розмовляти. Я пам'ятаю ці розмови перед першим фестивалем «Червона рута», коли намагалася це зробити і врешті-решт зробили. То повертатися фактично назад зараз, 20 років тому, ну, це дуже дивно, але прийдеться. Дивно, прийдеться, але прийдеться, тому що інакшого шляху немає. Я б взагалі не хотів встрягати в суперечку з цими людьми, які придумали цей закон, тому що треба розуміти, ну, що вони провокатори, а провокатори це брехня, це перекручування фактів. Тобто це такі політичні скунси, яких, ну, от так за природою їм закладено, щоб наганяти смороду. І більше вони ні на що не здатні, то ми не повинні гратися у ці ігри і так про них вже говорити, а робити своє. Якщо програна війна, то хіба програна, коли, наприклад, у 2005 році факти.
2006-му, 2007-му. Видавництва, які мають центр свій, ну, скажімо, в Москві там, чи в Петербурзі, вони є в Україні, вони іноді мають іншу назву. І ось вони видають одну і ту саму книжку російською мовою і українською. Наприклад, там, там «Клубнічка» і «Суничка», умовно кажучи. То от у 2005-2007 році «Клубнічки» продавалося на 15-22% менше, ніж «Сунички». «Сунички», відповідно, продавалися от до 22, навіть деякі книжки до 25% більше в цей час, зараз, що ми маємо. Тому що я спілкуюся з видавцями, з колегами. Зараз ті самі книжки, якщо ми беремо тепер, тепер вже російськомовних книжок продається до 30% більше, ніж українські. А чому? Чому? А ви ж кажете про те, що не програно. Ви ж кажете, що в принципі... Так, програно чому? Тому що приходить такий міністр російської освіти в Україні, і він, як людина цинічна, і він знає, що треба робити, він, наприклад, відміняє закон про обов'язкову здачу екзамену з української мови, якщо ти хочеш вступити у вищий учбовий заклад. Це дуже основоположний був закон, тому що кожна людина в Україні знала, якщо їхнє дитятко хоче вступити на вищий там щабель суспільної драбини, тобто отримати вищу освіту, значить воно колись йому доведеться складати екзамен з української мови. Тепер, значить, треба було давати в дитячий садочок. Я думаю, що таких кроків було створено дуже багато. І, зокрема, цей. А це, значить, вже садочок вже український буде закриватися, вже я не дам український садочок, вже я не куплю українську книжку. Вже. Тобто, ви розумієте, це все з таких камінчиків, воно складається ціла картина. Програш не тому, що ми програли. Тому що в найбільшій за територією європейській країні приходять до влади люди, які ненавидять її. Але ж дивіться, приходять до влади люди, які ненавидять, але і суспільство, воно ж може реагувати інакше. Чому тоді більше у нас, наприклад, тих же друкованих медіа, газет і часописів у нас більше російської мови? Тому що це комерційно вигідніше. Книжок, письменники самі кажуть про те, що вигідніше друкуватися російською, тому що це більше купується. Ну, про пісні, про все інше теж. Як же так? Як же так могло скластися? Знаєте, найважливіше, що вселяє оптимізм, це те, що за 20 років врешті-таки показали, що українське може бути модним, українське може бути навіть кращим, про що говорив пан Малкович. І я думаю, що те, що зараз є, це абсолютно тимчасові труднощі. І так чи інакше це закінчиться тим, що українські, в Україні українська музика, українська культура, українська мова буде користуватися значно більшим попитом. Це абсолютно природньо. І те, що зараз відбувається, ще раз хочу сказати, це власне є неприродньо. Що, на вашу думку, необхідно робити? Продовжувати те, що робилося перед тим. Тобто українські співаки мають записувати гарну українську музику, українські видавці мають видавати гарні українські книжки, і українське має стати кращим, за визначенням кращим. І воно може стати. Знаєш, річ у тому, що популяризується і має більше попит, як правило, масова культура. Масова культура, вона йде за попитом. Попит у нас взагалі, тобто тут не йдеться ні, зараз не йдеться не тільки про те, що менше, наприклад, купують українську, менше взагалі вартісних культурних взірців музики, літератури купують, читають, тобто взагалі суспільство олімпінізується, і це не тільки моя думка. Але річ у тому, і не тільки українські, так. А масова культура, те, що люди хочуть. Тобто рівень культури дуже низький. Але річ у тому, що зараз поступово суспільство і от споживач, він не так швидко, можливо, реагує. Але мені здається, що зараз люди починають розуміти, що саме от по мові, ще рік тому, до речі, такого розуміння не було. Це, власне, це розуміння, воно зараз цим законом штучно створене, що разом з мовою у нас забирають державність, фактично. І тому дуже багато людей, от, власне, свою державність і незалежність своєї країни будуть асоціювати з українською мовою, чого вони, може, навіть рік тому ще і не робили. Навіть чому, не зважаючи те, що вони, можливо, спілкуються російською мовою, не підходять під український дім. Чому, власне, російська мова? Та? Тому що на Україні мають вплив декілька, всі російські канали. Ви говорите
про музикантів, російські зірки. А Росії це вигідно. Є таке поняття, як м'яка сила. Та, завоювати не війною, а оцією м'якою силою. Це масовою поп-музикою. А що робити? Це не просто, насправді. Українські... Як завоювати, щоб хотіли слухати? Щоб радіо, на радіо хотіли транслювати саме українську музику? Ну, у радіо, за більшу кількість наших радіостанцій, це російські власники, насправді. Або власники, яким не близька взагалі Україна як така. А що робити? От, ну, правильно сказав Володимир, що треба писати, видавати, та? Але знову ж таки, гарно написати, настільки гарно, щоб це хотіли купувати, це ще вкласти певні кошти. А українські письменники, музиканти, якщо би хотіли режисери або виробники, скажімо, мультфільмів, вони, можливо, цих коштів не мають. Але робити це, як я сказала, от, ну, буквально пару хвилин тому, робити це треба все одно. От, взагалі написання музики і взагалі творення україномовного продукту, навіть музичного, для українських артистів, ті, які пишуть українською, просто виходить за межі шоу-бізнесу. Тому що шоу-бізнес, в шоу-бізнесі, оскільки це бізнес, це може бути невигідно. Тому що будь-який бізнесмен вам скаже, я не буду пекти булочки для половини країни. Так само український шоу-бізнес. Якщо люди ставлять собі надзавдання, то врешті-решт це перемагає. Для мене фантастичним, чесно кажучи, новиною було те, що от сьогодні вчора Іра Білика, сьогодні це буде транслювати, на фестивалі «Слов'янський базар» вирішила заспівати мою пісню українською мовою, яку я їй написала 12 років тому. Тобто це маленька перемога, чи це, ну, для мене це просто гарна новина, бо колись вона мене попросила, я для неї написала. Ось пройшло 12 років, я не знаю, що Іра в це вклала, тобто вона сказала, що їй хочеться якогось трепету, але їй хочеться заспівати зараз українську пісню. Ну, пісню українською мовою на Слов'янському базарі, на фестивалі, який не транслюється в Україні. Можливо, є це оце така маленька перемога. Людина, яка рік тому ще не думала про це, зараз захотіла. Позавчора там одні знайомі сказали, що фірма з Луганська, вони угоду писали і писали їм угоду російською мовою. І ця фірма каже, прийшліть нам, будь ласка, українською мовою. Тобто вони ніколи не просили. Тобто є такий внутрішній спротив кожної людини на своєму місці. І мені здається, що ми не повинні зараз так дуже кидатися, що такий закон, оцей в народі, я вже казав про це, як його називають, Какі, там, Колесніченка Ківалова, чи там, ну, і ще гірше називають, не хочу в ефірі казати, але по першому складі одного з учасників. Ось. Тому варто людям просто, от якщо ви в своїй родині не розмовляли українською мовою, щось вам заважало. От ви, що ваша дія, ви можете от спротив цьому, бо є ж багато людей російськомовних, кожного з нас є друзі, які російською мовою розмовляють, прекрасні люди, вони чудові патріоти. Склалося так, що от вони в дитинстві розмовляли, ну так склалося, ну так є. Але мені здається, що от можна собі постановити, що от ми з сьогоднішнього дня будемо розмовляти там, чи в родині, чи може на роботі з кимось українською мовою. Ще важливо зрозуміти, що сьогоднішня влада викликає спротив суспільства далеко не тільки мовним законом. Вона викликає спротив суспільства, тому що всі розуміють, що ці люди брешуть і, власне, приховують свою брехню мовними законами, що ці люди крадуть і приховують свої крадіжки мовними законами. Ці люди наступають на свободу слова. І таким чином це врешті виливається в те, що людина, яка починає переходити на українську мову, попри те, що була перед тим російськомовна, це для неї вияв протесту не тільки проти наступу на мову, а проти цих от справді бандитських злочинних дій цієї влади. І таким чином влада фактично мобілізує людей. Ну можливо, людей немає таких, це правда, але можливо навіть не з таких міркувань. Тобто, бо люди є всякі, і сміливі, і не дуже. Просто, не як вияв нічого, просто вияв того, що ви є українці. І ми раптом, я пам'ятаю, я перший лист, я вже розказував про це колись, Дніпро Джержинська отримав, у нас вийшли улюблені вірші, і касетка до них, і це десь середина 90-х років, і проходить лист Дніпро Джержинська, і такий подяшний, що ми завдяки вашій книжці і касетці почали розмовляти у хаті українською мовою. Це якісь мало ймовірно. А як виявилося, що дитятко вивчило віршики, і їм так подобалося, знайомі проходили. Дитятко читало ці віршики українською мовою. Там жодного вірша, у мене улюблених віршів, нема про любов до української мови. Там просто гарні вірші українською мовою, веселі. Тобто, і ти любиш мову, тому що гарний твір. Так? І вони слово за слово, і кажуть, ми згадали, що ми українці почали в хаті.
І тепер ми розмовляємо в родині українською мовою. Тобто, ви розумієте, це буває. Пане, це дуже зараз... хороший приклад, що українці наразі, на жаль, українська культура не може брати кількістю, масою, але бере якістю. Я думаю, на цьому це добра запорука. Того, зараз ми з вами говорити. Говоримо про таку, знаєте, індивідуальну громадянську позицію кожного. Але вона важлива. Так, але що необхідно отримати від держави якусь підтримку, преференції, те, що от було не зроблено для того, щоб, наприклад, в вашій галузі більше людей могли і хотіли друкуватися українською? Ого, преференції. Ви чули сьогодні? Ага. Я ще не розібрався. Сьогодні ж таку преференцію видали, що буде з 13-го року відмінені пільги для видавців української видавничої. Я думаю, що це перестане існувати більше половини видавництв. Скасували україномовну квоту так само на радіо. Тобто тут так, до речі, ви пам'ятаєте ці це було б жахливо, якщо це буде правда. Це справді йшлося про квоти, і річ у тому, що все, що би не казали політична сила, яка запропонувала цей закон, вони кажуть неправду. Я дуже добре пам'ятаю, як на одному політичному ток-шоу, от, власне, я була Олена Бондаренко, яка сказала: але ж ми от зараз будемо пропонувати закон для підтримки україномовних радіостанцій. Все де це все? Тобто іде фактично план. Мірний наступ. Тому говорити, чи потрібні якісь преференції, треба люди у владі, які принаймні любитимуть свою країну і пов'язуватимуть з нею своє майбутнє. Бо якщо люди це не люблять, якщо вони мають завдання або мають власне бажання приєднання до руського міра, то про які преференції взагалі може йти мова? Це взагалі все не матиме сенсу. Знаєте, законами не піднімеш мову на якийсь високий рівень, не зробиш її більш популярною, але цими ж законами можна покалічити мову. Тобто, якщо приймати свідомо якісь закони, розпорядження, норми, які будуть ущемляти ту чи іншу мову, то очевидно, що вона почне втрачати. Якраз історія України показує, що результат, який ми маємо зараз, це результат сотень років таких законних законами, різними законами, інструкціями ліквідації української мови. Ви очолювали архіви СБУ, мали доступ до багатьох документів. Як вважаєте, які ефективні стимули можуть бути от зараз в цій ситуації? В першу чергу це все повинно опиратися на особистість, на конкретну людину, на її бажання десь себе проявити. І я думаю, що від таких особистих маленьких подвигів, особистих маленьких перемог може дійти вже справа до якихось загальних перемог. Просто громадянське суспільство повинно, ну, ми не можемо уявити в будь-якому суспільстві нормальному, європейському, щоб людей, які поплюжать все національне і просто брешуть і перекручують, щоб їх брали на телебачення, в ефіри, щоб з ними говорили як з людьми, тобто їх просто зневажають. Люди, ну, щоб так їх же ж не... в парламент. Щоб їх обирали в парламент. Тобто, ну, не можна. Ясно, що ми можемо бути там супротивниками ідеологічно, так, але ми повинні робити щось таке на та як комуністи польські. Були польські комуністи, але вони були за польську мову. Там вони, ну, все одно вони відрізнялися від українських комуністів, які не були за українську. Говорячи про те, що от дарма витрачали гроші на пам'ятники героїв минулого, що треба було навпаки на героїв майбутнього, на виховання витрачати, що це була неправильна політика. Знаєте, потрібно одне і друге. Потрібно одне і друге, потрібно і пам'ятати і минуле, і потрібно будувати майбутнє. І чудно, що недобре, коли політики займаються минулим. Не політики повинні займатися минулим, політики повинні будувати майбутнє, а минулим повинні займатися історики. Але якщо ми будемо далі жити в країні, яка буде просто всіяна якимись пам'ятниками чужого минулого, тоталітарного минулого, то, очевидно, буде дуже важко виховати якесь нормальне покоління, яке зможе будувати нормальну цю державу. Як можна виховати нормальну, не хвору на шизофренію дитину, коли вона буде в підручнику чи в якійсь книжці читати про злочини Леніна, і разом з тим йти до школи по вулиці Леніна, мимо пам'ятника Леніна? Це абсолютно ненормально, і такі речі теж треба було пройти. Це ще один, на жаль, момент, який ми не завершили ще протягом 1990-х років, що було зроблено в більшості країн Східної Європи. І між цим
такими існуванням таких тоталітарних решток в вигляді пам'ятників і сучасного розвитку країни є пряма залежність. Подивіться, там, де немає пам'ятників Леніна, там, де немає вулиць Леніна в Східній Європі, там вже є демократія, там вже є розвинені держави, там вже немає загрози повернення до авторитаризму. Якщо ми підемо далі на схід від цих країн, то ми побачимо, що чим більше пам'ятників Леніна, тим більше можливостей того, що якісь авторитарні тенденції можуть повторитися. Марія, така м'яка сила, наскільки вона ефективна, наскільки? Можливо, треба щось більш радикальніше? От, наприклад, приходить Олесь Дені, розповідає про список 300, розповідає про те, що от вони роблять, навчі такі різні заходи, навчі друга розмовляти українською, їздять по країні, письменники, митці, які роблять різні лекції, виступають. Наскільки це ефективно? Чи це певний такий романтизм? Ну, це, звісно, певний романтизм, але от, власне, такі революційні зміни, навіть у свідомості, вони, як правило, роблять романтики. Тобто, багато хто говорить... Да, користають відомо хто. Ми говоримо про людей мистецтва, про музикантів, про літераторів, про художників, але це, як правило, романтики. Творчістю займаються романтики, так воно і є. Я хотіла додати про пам'ятники, що от кажуть, да, що треба було вкладати в майбутнє. Як мені здається, що от кажуть таким чином і говорять на ці теми якраз ті люди, які би хотіли ті гроші взагалі витратити невідомо на що. Тобто це не значить, що, ну, хто говорить про те, що от не треба було будувати пам'ятники, їх не так багато, до речі, збудовано. Ну, кажуть, що Ющенко дуже багато поставив пам'ятників Голодомору. Вибачте, це така історія, і, до речі, історія пам'ятка тоталітаризму, до якого не можна повернутися. Мільйони людей загинули в Україні. І це треба, щоб люди і діти це пам'ятали. І це так само один із стопів повернення до нашого минулого у вигляді Радянського Союзу. Що насправді, як мені здається, зараз і намагаються зробити, це відновити Російську імперію в її попередніх кордонах. От, власне, таким чином, захопивши, можливо, не силою, не захопивши кордони, а захопивши розуми людей, да? Захопивши їх симпатії якоюсь музикою, або оболванівши цих людей і запропонувавши їм якусь от масову жвачку, щоб менше думали, насправді. Через те, як мені здається, дійсно, кожен робить, що може. От є список 300, ніхто не чекає від цього, наприклад, якихось ну, мегазвершень. Та, але кожен на своєму місці робить те, що може. Пропагандує так, як він може. І зараз ще не найгірші умови для того, щоб українство зберегти. Вчора біля Українського дому, до речі, продовжується акція з голодуванням дітей, фактично. Так? Політики вже відійшли від того. Насправді не можна наказати людям, які вирішили голодувати, раз припиніть. Вони з власної волі це почали робити, з власної волі вони закінчили. Що робити зараз в цій ситуації? От вас і вас там бачила, ви як така група підтримки, яка приходить. Знаєте, що треба робити? Це припинити не можна. Це можуть люди припинити своєї волі. Якщо вони вирішили це робити, значить їм дійсно це допекло. Це не по бажанню когось із політиків це от, власне, розпочалося, а тепер давайте припинимо. Давайте перенесемо це на осінь, коли це буде вигідно перед виборами. Та? Угу. А людей фактично дістали зараз, і вони зараз там є. Але, як мінімум, цих дітей українських, які з найвищими почуттями це роблять, можливо, вони роблять правильно чи неправильно, але їх не треба залишити наодинці з цією ситуацією. Як пане Володимире, я ви як вважаєте стосовно цих щодо? Я теж вважаю, що, знаєте, в цьому протесті, можливо, є багато дитячого з таким позитивними і негативними речами. З негативними, очевидно, це те, що можливо, важко їм зорганізуватися, важко збудувати якийсь чіткий план, але разом з цим він дуже щирий. Він дуже щирий, і люди, які побували біля Українського дому, там відчувають. Дійсно, абсолютно, абсолютно це відчувають, і вони розуміють, що це енергетика. Робиться людьми, для яких це важливо.